Сьогодні я вам розповім. Мене звати Сергій, я софтвер-девелопер в софтвер в бізнес-системи, займаюся мобільною і бекенд-розробкою. Сьогодні вам я розповім, що таке юнит-тестування для Android. Це буде такий більш ввідний урок, тобто для тих людей, які по суті, не стикалися або тільки чули про що таке юніт-тестування і так далі. То я тільки вам скажу основні тези, як туди, що потрібно робити, як потрібно робити для старту. Але по-любому, щоб це все добре, скажімо так, писати добрий код, який лягає на юніт-тести, треба трохи практики. З першого разу вас не вийде, вам треба трохи досвіду і навчитися так писати, щоб можна ці юніт-тести було проводити. Що таке юніт-тести? Це тестування блоку, який потрібно протестувати. Зазвичай це є методи. Дуже часто путають юніт-тести з інтеграційними тестами. Інтеграційні тести – це, скажімо так, коли ми тестуємо, наприклад, роботу нашого коду, наприклад, з файловою системою, чи з бекендом якимось, чи ще щось. Оце є інтеграційний тест, який залежить не тільки від нас, а ще від чогось, від якоїсь функціональності, тобто, наприклад, від операційної системи, як вона працює, там, і такому подібне. Модульне тестування, юніт-тест, атомарної функції додатку окремо з використанням штучно змодельованих об'єктів, тестування конструкторами методи на вхід, даючи йому наші об'єкти з нашими даними. Якими властивостями має бути наділений юніт-тест, щоб він вважався, скажімо так, юніт-тестом? Він має бути автоматизованим. Він має бути повторюючим, тобто ми можемо його запускати n кількість разів, і він нас буде відпрацьовувати коректно, тобто відповідно, як ми хочемо. Має бути простий в реалізації, тобто якщо ми там якусь шалену бізнес-логіку в нашому юніт-тесті написали, це щось означає, що це щось не то, тому що ми маємо його тестувати якомога, верніше писати наш юніт-тест якомога простіше, і щоб воно було читабельним, і щоб будь-який член вашої команди або якийсь новенький розумів, що там робиться. Юніт тест має завжди виконуватися без додаткових налаштувань. Тобто він не має бути, наприклад, там треба якісь підготовчі роботи робити, чи ще щось типу такого. Все це має бути в вашому юніт тесті. А якщо ви там якісь такі робите, скажімо так, налаштування, це більш подібне не на юніт-тест, а на перехідний тест. Тобто, наприклад, якщо ви щось рефакторили і перевіряєте, чи воно працювало так, як колись працювало. Юніт-тест має бути доступним для всієї команди та невеликої складності його запуску. Юніт-тест має виконуватись швидко. Тобто, якщо у вас в вашому юніт-тесті є якийсь connection, типу, наприклад, довго він виконується, наприклад, тому що він там кудись коннектиться, це є вже інтеграційний тест на юніт-тестування. Він має виконувати дуже швидко, тому що всі, скажімо так, вхідні дані ви формуєте, тобто ви не берете їх звідкись, ви їх формуєте, тобто ви знаєте, який формат має, які вхідні дані бути і який вихід очікуваний. Коли потрібно використовувати юніт-тести? Якщо чесно, їх потрібно виконувати завжди. Але, наприклад, це вам не вдасться, якщо у вас є дуже зв'язаний код, і ви просто на нього не положите юніт-теста. Якщо у вас дуже зв'язаний код, то його, скоріше за все, треба рефакторити і зробити його менш зв'язаним.
що положити на юніт-тести. Або якщо код є дуже-дуже простий, тобто там 2 плюс 2, дорівнює 4, навіщо нам таке, по суті, тестувати? Скажімо так, нам не потрібно тестувати, якщо вложити юніт-тест, коли в нас є дуже зв'язаний, але якщо ми хочемо вложити, нам треба рефакторити код. Або нас, коли в нас є дуже простий. І, відповідно, нам потрібно робити юніт-тести, коли він є складний і з маленької кількості зв'язаний, або не складний, а є, верніше, складний без залежностей, або якщо він є не складний, але з великою, не з великою кількістю залежностей. Як правильно створювати юніт-тести? Для того, щоб, скажімо так, всі розуміли, що той юніт-тест робиться, не тільки хтось щось під себе пише, а щоб мали, скажімо так, стандарти, то є такі два правила. Найменування методів класів, тобто, коли ми іменуємо клас, ми маємо якийсь клас, якщо, і коли ми його тестуємо, ми в кінці нашого класу додаємо просто слово тест. Для методів ми робимо наш метод, що він робить, тобто яка там перевірка робиться короткою назвою, і очікувальний результат. Тобто маємо... Ой, оп. І також є паттерн AAA для створення юніт-тестів. Це є Arrange, ініціалізація вхідних даних, Act, дія або виклик нашого методу, і Assert, очікувальний результат. І відповідно тим правилам ми будемо користуватися для створення нашого юніт-тесту. Давайте напишемо юніт-тест. Я підготував невеличкий, скажімо так, код, який парсить JSON-об'єкт, що містить ім'я, і перетворяє у вигляді стрічки. Тобто, зараз. У нас є такий клас репозиторії. Бачите, ми тут читаємо файлик наш. На вхід нам передається файлик, ми його читаємо, переводимо стрічку, відповідно його парсимо JSON, і в нас там міститься назва чогось там. Для тестування ми будемо використовувати вбудовану в Android студію бібліотеку JUnit. Це Java бібліотека для написання тестів, для того, щоб JUnit знав, що методи... От зараз вам покажу. Для того, щоб метод знав, що це є, скажімо так, тестуємо методи, які тестуються, ми додаємо анотацію тест. От, вибачаюсь, не той файлик відкрив. Ми тут написали два юніт-теста. Ну, типу, ми тестуємо тільки один метод getName і написали для цього два юніт-теста. Ми скажімо так, ми спочатку підготовлюємо наші дані, тобто ми створюємо наш файлик, в який запихаємо наш JSON-об'єкт. Типу назва і значення Сергій. Потім створюємо наш репозиторій і виконуємо дію, запускаємо наш метод. І потім асертом
перевіряємо, чи даний, скажімо так, чи дана умова виконалась, тобто чи наше значення є Сергій. Відповідно, ми назвали наш метод GetName, тобто метод, який ми тестуємо, що ми робимо, і який з результатом у нас має бути. Відповідно, запускаємо його. Ой. Бачите, нас він виконався все коректно. Відповідно, якщо ми тут створимо якесь інакше ім'я, нас він зараз провалиться. Бачите. Відповідно, такий же самий тест ми зробили, типу, чи у нас правильно все читається, і у нас результат має бути, ми вдаємо Сергій, але у нас має бути не Марі. Підготовка тестів. Нам, наприклад, для нашого результату ми робимо, по суті, повторюючу дію. Тобто ми створюємо файлик і потім його видаляємо. Це, скажімо так, воно загромаджує, скажімо так, нашу логіку, плюс воно в дублювання коду, що не є також не є добре. І для таких, скажімо, потреб у нас є такі теги before, after, before class і after class. Before це анотація методів, ми позначаємо методи, які будуть виконуватись перед кожним юніт-тестом. After, відповідно, перед кожним після будь-якого юніт-тесту. І before class, він буде виконуватися перед початком всіх юніт-тестів і after class після закінчення всіх юніт-тестів. Давайте подивимося, як воно працює. Ми створили два наших юніт-теста, annotation test 1 і annotation test 2. І відповідно у нас є метод before test, позначений анотацією before, after test, позначений анотацією after і before class, позначений анотацією before class і after class, відповідно. Запускаємо наш юніт-тест. Повністю юніт-тест, який він запустить, якщо ми тут натиснемо, або тут на кнопочку play, він запустить всі методи з анотацією тест. Вони до логі. Опс. Термінал. Мене та запустили. О. Як бачите, запустився метод before class з самого початку, і потім перед кожним у нас є два тести, тест 1 і тест 2. Відповідно, перед кожним тестом у нас запустився метод before, і після кожного метод after. І з самого кінця у нас запустився after class. Відповідно, давайте з цими знаннями подивимося, яка буде реалізація з цими тегами. Відповідно, ми в before позначили наш метод, який буде створити наш файлик. І відповідно after, який буде цей файлик видаляти. Зараз ми запустимо, і у нас він також прийде. Як бачимо, тобто без ніяких помилок, це що нам дало меншу кількість коду, і відповідно можемо не дублювати наш код для таких методів.
Ми змогли б, але створення файлів не може знадобитися. Створення цієї файл можна добитися для тестування декількох класів. І щоб ми не повторювали цю логіку, ми можемо її винести в тест рули. Для цього у нас є така бібліотека JUnit Test Rule. Тестове правило виконує функцію схожу з before і after в методі apply. Цього класу ми можемо виконати потрібні нам дії та після виконання кожного або всіх тестів. Що тут мається на увазі? Ми створюємо папочку rules і створюємо наш перший rule, який буде створювати, по суті, наш файлик і запихати туди текст, який нам потрібний. І ми цей рул можемо дублювати в будь-який файл, наш тест, який це потрібно. Тобто ми, скажімо так, ізолюємо повністю логіку і, верніше, вносимо її в окремий рівень і можемо її підконекшити до будь-якого тесту. Як це буде виглядати? Також для підключення нашого правила, щоб воно виконувалося перед кожним, ну, тобто як метод, позначений before after, ми маємо позначити наш об'єкт анотацією rule. Відповідно, коли ми створюємо rule, воно буде викликати метод evaluate перед і після кожного методу нашого тесту. Зараз продемонструю. Бачите, наш тест виконався успішно. Тобто ми тут ніде не писали на логіку створення нашого файлу і, відповідно, видалення також його не писали. А нас він все створюється. Плюс, якщо ми хочемо, щоб він працював як клас before клас і after клас, ми тут rule позначаємо клас rule замість звичайного rule. Також ми можемо до нашого тесту додати декілька рулів. І нам буде потрібно, ну, наприклад, нам потрібно, щоб ці рули виконувалися послідовно так, як ми хочемо, а не так, як система їх може створити чи ще якось. Для цього у нас є така клас, як rule chain, в якому можна зробити послідовність викликання наших правил. Відповідно, ми створимо ще одне правило, яке буде створювати, скажімо так, папку для нашого методу, верніше, папку для нашого файлу, і потім в цю папку буде поміщатися наш файлик. Як це буде виглядати? Ми створили наш rule chain, позначили, що це є наше правило. У нас є папка і наш файлик. Відповідно, ми спочатку створюємо папку і, відповідно, створюємо наш файлик. Давайте тут подивимося з флогами, щоб воно дійсно так, як ми пишемо. Ми кажемо, що воно спочатку буде створювати файлик, папка, потім файлик. Бачите, у нас є два юніт-тести, і перед кожним створювався файлик, папочка, а потім створювався файлик. Mm-hmm.
Стаб і мок об'єкти. Щоб перейти до тої теми, вам чітко розповім, які є типи тестування. Є тестування станів, це перевіряє стан об'єкта після виклику методу, перевірка, чи метод відпрацював правильно і дав нам очікувальний результат. Або тести взаємодії. Перевіряється, чи правильно взаємодіє тестуючий об'єкт з нашими зовнішніми залежностями. Що таке stub object? Це об'єкт, з яким ми, скажімо так, це наш фейковий об'єкт, в якому ми підставляємо наші дані. Відповідно, щоб використати stub object, нам потрібно, скажімо так, щоб наш код був мало зв'язаний, щоб ми туди могли запхати наш, скажімо так, stub object. Stub object також бувають такого типу, як spy object. Він, скажімо так, слідкує за реалізацією, які методи були записані, що було передано на вхід і таке подібне. Давайте спочатку перепишемо нашу реалізацію, щоб можна його було, скажімо так, покласти під стаб-об'єкти. Оскільки даний приклад репозиторій, він в нас є, скажімо так, виконує дві функції. Тобто він нас читає з файла і відповідно парсить JSON. Відповідно, це трошки є неправильно з точки зору, що кожен об'єкт має, скажімо так, відповідати за одну якусь дію, а наш об'єкт відповідає за дві дії. Давайте відповідно перепишемо його так, щоб він нас тільки парсив, а читання з файлу ми винесемо в окремий, скажімо так, файлик. Відповідно для цього щоб у нас був, скажімо так, наш репозиторій малозв'язаний, ми зробимо інтерфейс iFileReader, який буде мати два методи readData і fileLength. Відповідно, і реалізуємо нашого. Тобто ми перенесемо той метод, який у нас був тут readData, в наш FileReader. Відповідно, ми також ще додали метод fileLength, щоб дивитися, чи наш, скажімо так, файлик не є пустий. Відповідно, ми тут реалізували логіку. Якщо у нас файлик є не пустий, то ми з нього читаємо дані і парсимо наш юзернейм. Якщо він пустий, то ми відвертаємо пусте значення. Відповідно, ми тестуємо наш файлик, наш клас name repository 1. Відповідно, для цього ми створюємо stub object. Як бачимо, ми створили stub object без створення ніяких файлів, тобто без взаємодії з файловою системою. Ми просто це все створили в пам'яті, і ми знаємо, які наші дані мають бути, тобто вони, скажімо так, є контролюючи нами, а не системою чи ще чимось. Відповідно, зараз. Як бачимо, ми тут створюємо наш для кожного елементу ми створюємо наш stub object і відповідно його тестуємо. Бачите, у нас він дуже швидко виконався, без всяких там читань і так далі. Це дуже, ну, так воно має бути. Але, скажімо так, написання стаб-об'єктів для кожного, наприклад, що у нас є, ну, тут у нас є два методи, які треба реалізувати. Наприклад, там для деяких тестів взагалі не потрібно реалізувати всіх методів, наприклад, або нам потрібно наш об'єкт взаємодіє там з n кількістю інтерфейсів і так далі. Там нам не треба всі методи з нього, скажімо так, реалізовувати. Відповідно, stub об'єкт це є дуже нагромадження, скажімо
скажімо так, в лишній роботі дуже-дуже багато всякого лишньої роботи. Для того є така класна ліба, яка нас позбавляє цієї всієї роботи створення. А, і ще якщо ми там хочемо зробити, щоб наш штаб-об'єкт був шпигуном, то нам треба ще там докучено хілу логіку реалізувати, щоб дивитися, які там методи були визвані в ньому, і продавати ці стани, що також є дуже надзвичайно великий шматок роботи. Відповідно, для стаб-об'єктів і для створення стаб-об'єктів і спай-об'єктів є така класна бібліотека, яка називається Mockito, яка створює якраз наші моки. Чим мок відрізняється від стаб-об'єктів? Тому тим, що стаб-об'єкти, вони тільки, скажімо так, реалізують те, що ми хочемо мати, а моки, вони також і валідують. Тобто там зразу є їх валідація. Тобто нам не потрібно окремо викликати метод assert. Верніше, assert з якимось параметрами. Відповідно, для створення моки ми використовуємо бібліотеку Mockito. Давайте подивимося, як це воно робиться. Щоб створити наш мок-об'єкт, замість отих всіх стабів, ми використовуємо один єдиний рул, метод. Чуєте, я не тут. Не тут. Мок. Відповідно, якщо у нас тут було б n методів, нам не треба було їх всіх реалізовувати, як ми це реалізовували в стаб-об'єкті. Ми просто викликали метод mock, і нам створився нам стаб наш об'єкт DataReader. Також нам треба, скажімо так, щоб, якщо ми не реалізуємо правила для наших мок-об'єктів, які ми тут задаємо, можемо тут задавати, або в нашому, безпосередньо в нашому тесті, вони будуть вертати дефолтне значення, тобто null, або якщо це примітив, то нулі. Відповідно, ми перше задаємо правило наш file length. Тобто, коли буде викликаний метод fileLength, ми вертаємо розмір наших даних. Відповідно, от наш дата, і вертаємо розмір. І наступна наша мова. Якщо ми викликаємо метод readData, ми тоді вертаємо наші дані, які ми тут проініціалізували. Давайте запустимо. Бачите, наші методи всі відпрацювали належним чином. Тести, верніше. І також я додав сюди ще перевірку, чи наш файлик був визваний. Тобто, оскільки ми тут змінили нашу логіку, чи наш файлик викликається, тобто ми перевіряємо, чи наш файлик не пустий, ми хочемо знати, чи він точно викликається. І чи він викликається один раз, а не більше. І це таким прикладом, от що я казав, що ми верифікуємо наш мок-об'єкт. Ми даємо на кількість наш об'єкт, який ми був створений, і тут ми визначаємо, чи наш той метод був викликаний один раз. Відповідно, якщо ми запустимо, зараз у нас віз викликається, він у нас був викликаний один раз. Якщо ми тут поставимо 2, він нас би мав би провалитися. Бачите? Провалився, тому що він нас мав тут там по логіці нас ми можемо викликати 2 рази, а нас викликався 1. Які є переваги над мок-об'єктами? Тест перевіряє тільки тестовий клас на помилки інших класів на перевірку тестового класу ніяк не впливають. Іноді більш короткий читабельний код.
є можливість перевіряти виклики методу і передачі значень методом маркированого об'єкта. Є також недоліки. За замовченням не створюються методи, повертається нал або, якщо це примітив, нуль. Тому всі використанні методи потрібно налаштовувати явно. Тобто, якщо ми знаємо, що ці методи будуть використовуватися, нам треба їх налаштувати. Кажу, не обов'язково їх налаштувати тут. Це я просто тут налаштував, тому що логіка для цих всіх методів, по суті, є однакова. Щоб не дублювати, наприклад, якщо ми будемо якісь інші методи тестувати, це можна винести тільки ті методи, які нам це потрібно. Якщо реальний об'єкт має стан, то при кожному його передбаченні зміні потрібно перенастроїти його мок, через що код тестів іноді роздувається. Відповідно, що тут мається на увазі? Якщо ми сюди задали якесь значення, він нас буде по-любому таке значення вертати, ніяке інше. Відповідно, нам треба буде змінювати моки, щоб вони верталися значення, типу, яке нам потрібно. Тобто нам треба буде їх дублювати, типу, які значення мають бути. Для Android студії є, по суті, два запуски. Це на віртуальній Java машині і на віртуальній Android Java машині. Яка між ними різниця? Скажімо так, якщо ми використовуємо Java віртуальну машину, то ми можемо його запустити на будь-якій віртуальній машині Java. Тобто ми можемо запустити на нашій CI-ці, і наші тести будуть працювати. Але якщо ми будемо використовувати Android Java Virtual Machine, нам для цього потрібен якийсь емулятор або живий пристрій. Що є не дуже добре, так як відомо, пристрої можуть досить довго відпрацьовувати, туди довго заливається білд і так далі. Але, наприклад, якщо ми будемо тестувати якусь інтеграцію з Android компонентами, які, наприклад, там контекстом чи сервісами, так далі, нам потрібно використовувати Android Java машину, щоб ми не писали в свою реалізацію того самого контексту чи ще чогось. Відповідно, як воно запускається? Скажімо так, для запуску на звичайній віртуальній машині Java у нас створюється такий каталог з позначкою тест. Для того, щоб запустити Android тест, у нас створюється відповідна папочка з Android тест. Це, по суті, дуже легко. І ще, скажімо так, якщо ви будете додавати сюди нові тести, то вам обов'язково потрібно додати перед кожною анотацією run with Android Java Unit, щоб ми запускалися на віртуальній машині Java. Висновки. Як на мене, використання юніт-тестів дуже корисне для будь-якого проєкту, так як воно допомагає нам писати малозв'язаний код. Бо сильно зв'язаний код ми не зможемо в повній мірі протестувати, і відповідно ми не зможемо його ефективно змінювати, якщо у нас щось поміняється. Також тести допомагають нам економити час на тестуванні нашого коду, так як щоб перевірити на виконання нашого коду, наприклад, якоїсь бізнес-логіки, нам потрібно компілити наш проект, особливо наш проект, на якому ми зараз працюємо. Компілиться може від 2 до 10 хвилин. Відповідно, якщо ми там зробили якусь там зміну, ми це все деплоїмо, потім ми маємо мати заздалегідь підготовлену базу, залити туди ту базу, потім зайти на відповідне UI-не вікно, там, де воно викликається, і аж тоді ми його зможемо протестувати. Відповідно, це дуже багато часу витрачається. Якщо у нас є юніт-тест, то ми просто це робимо блоками, тобто запустили, як ви бачили, всі юніт-тести мають виконуватись швидко, і ми перевіряємо нашу бізнес-логіку значно швидше. Або якщо ми використовуємо такі паттерни, як MVP, ми навіть можемо тестувати
виклик якихось UI-них об'єктів і так далі. Також би хотів би сказати, що якщо ви використовуєте юніт-тести, вам треба їх в будь-якому випадку супроводжувати. Бо якщо ви їх не будете супроводжувати, він буде вам більш тягарем, тому що якщо ви, наприклад, змінили якусь бізнес-логіку, а ваша потім сяйка почала матюкатися, а вам треба вже й негайно зробити білд, і ви там починаєте костелі вашій сяйці казати, що воно не дивись на це, а білдайся, це вам принесе більше мороки, ніж профіту. Так що, якщо ви пишете юнітеси, то супроводжуйте його, бо це, ну, скажімо так, небагато часу займає, але, скажімо так, бенефіти від нього досить хороші. Маєте якісь питання? Я вже закінчив. У мене є одне запитання. Ти кажеш, що тести повинні виконуватись швидко. Що означає швидко? Наскільки швидко вони повинні виконуватись? І чи можна їх якось групувати, щоб всі не запускати? Ну, дивіться, по-перше, ми групуємо їх по нашим класам. Тобто ми можемо тестувати, як бачите, найменування, ми тестуємо name репозиторії по класам. Відповідно, ми можемо групувати по нашим класам. Тобто ми вже групуємо в наше тестування. Швидко це, ну, це відносно має виконуватися там пару секунд. Тобто немає там 10 і 20, має бути воно досить швидко, щоб ми могли, ну, просто дивіться, чому, якщо у вас якась є, наприклад, логіка там розпізнавання чогось, там якийсь алгоритм дуже важкий, то також воно буде досить швидко. Якщо у вас якась бізнес-логіка, тобто і ви там не тестуєте якийсь алгоритм, а просто, скажімо так, виклик якихось методів, чи у вас є такий результат, який ви хотіли, то воно має досить швидко використовувати, тому що воно живе все в пам'яті і не має працювати ні з чим. Тобто ви маєте контролювати вхідні і вихідні дані, по суті. Тобто ви маєте вхідні дані мати і знаєте, що має бути на виході. І ця вся перевірка має бути досить швидкою. Тому що якщо вона є досвідова, то значить А, варіант, у вас дуже важкий алгоритм, або Б, у вас іде якесь інтеграційне тестування, тобто ви використовуєте якийсь або connection, або працюєте з файловою системою, наприклад, ви попали на якийсь битий кластер, і відповідно вас там вже читається з помилками або щось типу такого. Тобто мається увазі тому, що логіка має бути досить простою для розуміння і, скажімо так, не нагромаджувано, тобто у вас не має бути в юніт-тесті якоїсь логіки, у вас мають бути прості виклики, прості вхідні дані, прості виклики. То це означає, що інтегрейшн тестів не потрібно? Ні, потрібно, я ж говорю про юніт-тести, інтеграційні тести це зовсім різні, інша парафія. Також можна зробити інтеграційні тести, але я розповідав сьогодні про юніт. Я кажу, от якраз дуже багато хто плутає юніт з інтеграційними. Бо юніт це тестування тільки, наприклад, чи правильно метод викликається, чи правильний результат він дає. І плюс всі вхідні дані ми контролюємо. Якщо ми, наприклад, там працюємо з базою даних, відповідно, це інтеграційне, тому що нам треба налаштувати базу даних, там підготувати ці дані, які там були вже на базі даних, а не, по суті, на нашій машині. Тобто це вже є залежність від зовнішнього середовища, яке ми не контролюємо в нашій системі. Також воно потрібно по-любому, навіть перехідні тести також вони потрібні. Якщо, наприклад, ми міняємо логіку якогось нашого бізнес-логіки, нам потрібні перехідні тести, які будуть дивитися, чи ми, скажімо так, правильно це робили. Тобто ми, наприклад, там поміняли якийсь фреймворк, чи там ще щось. Нам потрібно, чи взагалі, там, не знаю,
Android на iOS поміняли. Нам потрібно також перехідні тести, які будуть тестувати то і то. Але сьогодні мова йшла про юніт-тести. Ще раз наголошую на цьому. А перехідні тести, я просто не зрозумів, навіщо ці перехідні тести. Хіба вони тести взагалом не повинні бути абсолютно від чого залежні? Навіть від того самого фреймворку. Ну, ні. Від фреймворку якраз юніт-тести не залежать. Не залежать тільки від наших інтерфейсів і так далі. То навіщо мені як перехідні тести? Ну, наприклад, ще раз говорю, ми переходимо з Android на iOS, або там, наприклад, з MS SQL на Oracle, або на... Але ж юніт-тести не залежать від платформи, бо якщо вони залежать від платформи, це інтегрейшн-тест. Тобто ніяких тестів, ці тести би мали працювати і там, без всяких змін, без всяких та, тестів. Так, я вам говорю, наприклад, рефакторинг. Ми робимо рефакторинг. Торен... Так і як що йти, там рефакторинг постійний. Ну, так, я ж говорю, типу, у нас, наприклад, є код, який не покритий юніт-тестами. Відповідно, ми хочемо покрити юніт-тест. Для того нам, але у нас він є дуже зв'язаний. Відповідно, нам треба перехідний тест, який буде тестувати наш поточний код, і потім в той код, який ми поклали на юніт-тест. Тобто, має бути просто ми також ми можемо помилитися і в наших юніт-тестах. Це також є варіант. І перехідні тести, вони як пишуться, по суті, тільки один раз і більше не використовуються. Добре, вам більше запитань немає. Ще якісь питання є?